У Києві міліція викрила елітну мережу повій, які обслуговували високопосадовці. Завикли дівчата заробляли від 1500 доларів і більше. Ви заходите з особою, так, з якою познайомились? Так. Так? Так. Нічого такого. Будь ласка, ви могли би тут розізнати? А вже ж. Це ваші особисті кошти? Так. Інших коштів там немає? Ні. А це я таке? Не беру кошти за... А це що? Це я колекціоную гроші. Сутенери, використовуючи додатки для смартфонів, створили закриті групи. В кожну таку групу входило близько 100 дівчат віком від 18 до 25 років. У режимі реального часу вони організовували зустрічі клієнтів з елітними повіями. В цю злочинну групу входило молоді дівчата привабливої зовнішності. Ці ціни були від 1000 до 1500 і вище за зустріч, тобто за надання сексуальних послуг. Відповідно, до клієнтів входили високопоставлені чиновники, бізнесмени, які можуть собі дозволити дати 1000 більше доларів для того, щоб зустрітися з відповідною дівчиною. Заробіток цих дівчат дозволяв утримувати в достатку не лише себе, а й рідних. Дівчата біля 20 років, які цим займалися, їздять на дорогих іномарках, в Lexus, Maserati і Mercedes-ах, мають по 2-3 квартири, які коштують від 100 тисяч і вище. Самі розумієте, який обсяг там клієнтів, які в них там були доходи за заняття цим видом злочинної діяльності. Міліціонери провели 22 обшуки, під час яких вилучили майже 300 тисяч доларів США, понад 30 тисяч євро та затримали організаторів секс-індустрії. Затримали ми на першому етапі нашої операції 4 осіб, яким вже передано про підозру. Всі вони знаходяться під домашнім арештом. Найближчим часом правоохоронці планують повідомити про підозру щонайменше 10 особам, причетним до функціонування VIP-мережі з надання послуг сексуального характеру. Півмільйона гривень за право обробляти державну землю. Саме таку суму зажадав чернігівський керівник райдержадміністрації від приватного підприємця за вирішення земельного питання. На прохання директора товариства з обмеженою відповідальністю посадовець погодився вирішити питання щодо зміни цільового використання земель площею 0,4 гектара із земель сільськогосподарського призначення на землю під забудову котеджного містечка. Посадовця взяли на гарячому. Тепер чиновнику світить 3 роки тюрми з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацію майна. А от тернопільські хабарники набивали власні кишені за допомогою в ухиленні від мобілізації. Цього разу за вирішення питання попросили 1700 американських доларів. Вимагачів затримали в момент передачі грошей. Під час передачі неправомірної вигоди в сумі 1700 доларів США було затримано 2 жителів Тернопільської області 90-го та 86-го року народження, які виступали посередниками у вирішенні питання щодо ухилення від мобілізації місцевого жителя Тернопільської області, який підлягає мобілізації. Під час затримання в підозрюваної було вилучено 200 зелених, а в її спільника – 1500 доларів. Валюту оперативники долучили до кримінального провадження як речовий доказ. На даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу затриманим особам. Дані особи підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 27, частини 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Санкція статті якої передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років із конфіскацією майна. Така допомога за ухилення від мобілізації коштуватиме 8 років тюрми. Замість пасажирів перевозив тонну контрабандного м'яса на продаж. Таку знахідку без будь-яких дозвільних документів у потязі міжнародного сполучення Кишинів-Москва виявила міліція. Укривши мішки від митного контролю, чоловік мав доставити їх до кінцевої станції в Москві. На днях було здійснено вилучення м'ясної продукції, яка за допомогою співробітників залізниці спрямовувалося за кордон на територію Російської Федерації. Буде засідання ветеринарної комісії проти епізотичної. Я думаю, що буде прийнято рішення щодо переробки зазначеної продукції на спеціалізованому підприємстві. Аби приховати мішки з м'ясом, винахідливий провідник розставив їх по всьому вагону. В неробочий тамбур, приміщення вагонної котельні та навіть у службовий туалет. По станції Жмеренький загрузив м'ясо і вез в Москву для... Ти що, ти все сам хотів з'їсти, що ли? Да ні, боже упасть, такое не з'їш, стільки.
для продажу. Якість вилученої продукції встановлять на експертизі, а стосовно кмітливого підприємця склали протокол про адміністративне правопорушення.